Аварія за участю трьох легковиків трапилась на вулиці Калузьке шосе. БМВ виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з Volkswagen Passat, а потім з Subaru Forester. За кермом БМВ перебував 45-річний громадянин Азербайджанської республіки. Він був в стані алкогольного сп'яніння. Разом з ним в машині перебував пасажир, також громадянин Азербайджанської республіки. Правоохоронці з'ясовують, чи легально чоловіки перебувають в Україні. По даному факту внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Водія автомобіля БМВ затримано за підозрою у вчиненні даного кримінального правопорушення. У даний час вирішується питання щодо обрання щодо нього запобіжного заходу. Якщо вину водія автомобіля БМВ буде доведено, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. В ДТП постраждали 7 осіб. За словами тимчасово виконуючої обов'язки завідуючого відділенням невідкладної допомоги Лілії Кристинич, двоє з них перебувають у відділенні травматології, ще двоє в реанімації, один – в торакальному відділенні. Двоє людей відпущено додому на амбулаторне лікування, 5 чоловік знаходиться на госпіталізації в різних відділеннях обласної клінічної лікарні. Двоє з них знаходяться в відділенні реанімації і троє пацієнтів в інших відділеннях. На даний час стан пацієнтів середньої важкості і важкий, але на даний час загрози життю немає. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати».